тут красавела? Навус намотав, де страхуватися онлайн. Україна отримала від ФРН ще 10 танків «Леопард» та додаткові дрони. Мерзавці з німецької помийки «Більд» уже хвалять терористичну атаку. В німецькому уряді зазначається, що постачання озброєння відбувається із галузевих запасів, які фінансуються німецькими фондами для нарощування потенціалу безпеки. Нагадаємо, що Німеччина передала Україні додаткові ракети для комплексу «Петріот». Також повідомляло, що ФРН передала Україні ще два додаткові дивізіони зенітно-ракетних систем «Айріс-Т». Те, як прогнозували, скажімо, багато хто, і військові, і експерти, ми планомірно, дуже героїчними зусиллями, дуже важко, але планомірно видавлюємо просто зі своїх позицій і звільняємо метр за метром по кільком напрямкам на Запорізькому фронті, що дає нам перспективу і оптимізм говорити про подальший наступ. То те, як воно було заплановано, так воно і відбувається. Кожен, можливо, по-різному уявляв собі терміни виконання цього завдання. Але факт в тому, що завдання виконується, і ми бачимо певні успіхи. Ми можемо говорити, що є перспектива подальшого просування по цьому напрямку. По іншим напрямкам ми бачимо, що ворог концентрує сили на Куп'янському напрямку якраз для того, щоб відволікти резерви, які чекають або мають вступити в бій якраз в тих напрямках, де буде успіх на Запорізькому напрямку, щоб відволікти ці резерви і відтягнути їх туди от на Луганщину. Але на сьогоднішній день ті сили оборони, які тримають Куп'янський напрямок, дійсно важко, дійсно там серйозні сили, більше 100 тисяч сконцентровано російських військ, але вони тримають оборону і, скажімо так, дають можливість працювати резервам і іншим силам на своїх ділянках фронту, не відволікаючи їх. Тобто ворог не може нам сьогодні нав'язати свою ініціативу, змінити якось наші плани, хоча, безумовно, задає нам багато дуже клопоту. Пане Дмитре, з того, що наразі зрозуміло, що російська окупаційна армія, єдине завдання, яке нині для себе бачить реалістичним, це якраз вихід на адмінкордони Донецької, Луганської областей. Знаєте, це, ну, якби не було так гірко, було б смішно, тому що це півтора роки, вони постійно кажуть, що от буквально завтра ще годинка, ще дві, і вони там захоплять повністю Донбас. Але це в них не виходить. Ну і якраз говорять про те, що це скупчення військ, про яке ви зараз згадуєте. Одна із його та завдань – це якраз от дотиснути і вийти на ці адмінкордони. Чи бачите ви тут перспективи? Чи можуть вони це зробити? Тому що, ну, скоріш за все, ми припускаємо, що зараз сили оборони, всі свої резерви, всі сили, які могли і мали кинути, вони зараз в нас на півдні. Ну і, відповідно, на сході відчувається оцей тиск, зокрема, він лишається і на Бахмутському напрямку. То як би ви охарактеризували їхні перспективи? На сьогоднішній день перспективи виходу російських військ на кордони Донецької, Луганської області, адміністративні всі, дуже сумнівними. Хоча не можна цього виключати, тому що ситуація постійно динамічно змінюється. Але наші сили, які стоять на східному напрямку, достатньо нормально контролюють, стабільно контролюють ситуацію в обороні і по деяким напрямкам навіть дозволяють собі контратакувати і наступати. Тобто, і навіть в риториці російських політиків, російських військових, все менше говориться про ті цілі, про які вони на початку говорили, про те, що вони хочуть звільнити Донбас, про вихід на певні якісь рубежі. Тобто вони розуміють, що все це уже очевидно для кожного є повною маячнею, тому що всі їхні плани, задуми, ідеї, вони провалюються щоразу, і тому все менше вони про це говорять. Тобто вони намагаються про це нібито так забути, і щоб рідше згадували, їм нагадували, тому що очевидно, що і сил для таких наступальних дій немає, і для них питання навіть стоїть сьогодні утримання Бахмуту. Ну, це питання серйозне для їхніх сил стоїть, тому вони навряд чи можуть зараз щось таке серйозне планувати про просування далі. Для них на сьогоднішній день завдання утримати нашу наступальні атаки і утримати оборону на тих рубежах, яких вони стоять. І, можливо, вони чекають, як військове їхнє командування, на рішення політичне про нову мобілізацію, про нове якесь посилення їхніх сил для будь-яких інших дій. На сьогоднішній день
їхніх сил недостатньо для того, щоб наступати на сході і звільнити всю Донецьку область. Ще готуватися до багатьох речей нам потрібно. Ми все частіше чуємо спроби прогнозувати строки військового конфлікту, війни, так? Скільки це ще триватиме? Версії звучать абсолютно різні, але все менше експертів, які топчуться на цифрі там 2-3 тижні умовно, так? Все частіше ми чуємо про те, що Путін вибрав стратегію гри вдовгу. Про це заявила днями і прем'єр-міністр Литви. Вона каже, що президент Російської Федерації обрав стратегію виснажливої війни проти України. Як українцям подібне розуміти і до чого готуватися, на вашу думку? З такою країною, як Російська Федерація, в тій формі, яка вона сьогодні існує, незалежно від того, буде Путін при владі, чи як інакше буде прізвище президента, ми будемо мати конфлікт. Тому що він зароджений в природі Російської Федерації як імперії, яка намагається панувати, домінувати і знищувати навколо себе всі народи. Тому наше завдання – змінити сьогодні світовий взагалі порядок, який дозволить знищити от ту форму імперіалізму російського. Ми боремося проти російського імперіалізму, а не конкретно проти Путіна. І потрібно бути готовими до того, що в тій чи іншій формі, сьогодні гаряча форма бойових дій, але, можливо, вона буде в іншим, скажімо, менш гарячій або більш гарячій бойових етапах, але вона буде, це протистояння, і воно буде не один рік. Але я переконаний, що світ... та допомога, яка сьогодні є в Україні, та підтримка, говорить про те, що світ, очевидно, розуміє цю небезпеку з боку Російської Федерації, і ми маємо перспективи зміни оцієї імперської сутності Російської Федерації, зміни цієї небезпеки, яка для нас існує, і що ми зможемо побудувати сильну країну. Для цього нам, безумовно, що нам потрібно робити? Нам потрібно будувати нормальну, сильну країну, де має бути сильна економіка, сильне суспільство, об'єднане, сильна армія, в першу чергу, як гарантія нашої державності. І над цим потрібно працювати всім кожного дня, не залишати країну, а якраз будувати тут своє майбутнє. На цю ж тему висловився і президент Володимир Зеленський в одному з нещодавніх інтерв'ю. Він сказав, що Україна, за прикладом Ізраїлю, готова перейти на довготривалий режим війни з Росією, але виключно за умови не втрачання життя українців. Чи означає це, що наша основна ставка буде на розвиток військово-промислового комплексу? Це очевидно, нам потрібно розвивати військово-промисловий комплекс, тому що залежність від постачання будь-яких видів озброєння чи боєприпасів з-за кордону, навіть якщо це від союзників, які нам гарантують постійно постачати їх, але це все одно залежність. І цих залежностей потрібно якомога менше залишати, тим паче у нас є для цього всі зараз умови, тобто та фінансова підтримка, яка сьогодні надається, вона має витрачатися не на закупівлю, починаючи навіть від форм і будь-чого за кордоном, а будівництво тут цих можливостей і потужностей, які мають виробляти. Тобто ми можемо сьогодні говорити про розвиток економіки, от точно в секторі ВПК є перспектива розвитку, і вона розвивається. Якщо вся інша економіка сьогодні лежить практично, то давайте хоча б це піднімати і будувати, і створювати так, щоб це було на десятиліття і на століття. Ми можемо стати реальним арсеналом Європи, тому що ми бачимо, що потрібно для незалежності. Потрібна величезна кількість боєприпасів, яка гарантуватиме нашу свободу.